театр нашого світу. Тут постійно діючи на кону незримі три сестри. Віра, надія, любов. Любов височить і світить над усіма. Але ми любимо згадувати надію, її тривожну музику, чекання, її ідеалізовані персонажі, яких не було і не буде. Життя як свято надій, розвіяних вітром. Але ж чекання свята було –